вітаю. Ви дивитесь програму «Відзеркалення». Я Оксана Пількіна. І сьогодні у нас в гостях перший заступник голови Харківської обласної ради, голова фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Віктор Коваленко. Я вітаю вас в цій студії. Добрий день. І пропоную почати з підсумків минулого року, 2016-го, спочатку економічних. От що ви можете сказати, чого вдалося досягти за рік, який вже минув? Ви знаєте, якщо взяти останні роки, то 2014 рік був дуже напружений з точки зору і бойових дій, і тих провокацій, захоплення обласної державної адміністрації, і в цих планах економічних показників на них не дивився, скажімо так, відверто. Так? 2015 рік – це був рік, скажімо, заспокоєння громадськості, устаканення таких відносин між громадою, владою. І такий, скажімо, дуже потужний ривок був в економічних напрямках. Це дійсно так. І економічний форум, який у 2015 році дуже активно був проведений. Так, скажімо, така перехід до економізації таких стосунків в Харківщині. Що стосується 2016 року, безумовно, мене дуже, як кажуть, як економіста, радує те, що в цьому році, 2016 році, у нас практично пішов такі тенденції росту економічних показників. Перше – це індексу промислового виробництва за рік 106,7%. Це сьоме місто України. Я скажу, що в 2015 році ми мали 21 місто. І деякі експерти, економісти, якраз хоча Харківська область за 2015 рік, ви знаєте, зайняла перше місто серед регіонів України, то аналізуючи ті чи інші показники, можна сказати, що по всім показникам йде зростання. Як я сказав, це і індекс промисловості 106,7. І, до речі, таких показників, скільки я працюю, я не пам'ятаю, щоб ми мали такий потужний результат. Що стосується індексу сільського виробництва, теж 106,5%. Що стосується будівництва житла, 128,8%. Тобто, нехай експерти тепер дадуть на сьогодні відповідь на ці питання. Але все ж таке мене дуже, скажімо, дуже радує те, що ми в 2016 році зробили дуже багато, реалізували проєктів, як і таких великих, потужних, як і тих, які реалізовувалися на селі, і проєкти, міні-проєкти разом в майбутнє, і дуже чудово те, що було і відкрита філармонія, органний зал. І коли ми почули орган в Харківщині, тоді де іде не так далеко війна, коли президент України приїжджав до Харкова, відкривав метрополітен, ви знаєте, це тільки, як кажуть люди, які недалекі, можуть сказати, що дуже все погано і все там не... Ну, розумієте, на жаль, наша... Деякі наші такі, скажімо, псевдоексперти, особливо політики, які не мають досвіду, вони тільки можуть говорити про негатив, хоча, до речі, позитиву від них не почуєш, і не тільки не почуєш, а не отримуєш пропозицій, так? Але все ж таки це була для Харківщини велика подія. Велика подія була для сільської місцевості про те, що, скажімо відверто, а з часів Олександра Степановича Масельського, який постійно щоденно був в Харківщині, мабуть, Ігор Львович повернув ті традиції, які раніше були на Харківщині. І безумовно, я пишаюсь тим, що Юлія Олександровна продовжила і навпаки, скажімо, зробили таким чином, що в прошлому році було реалізовано дуже велика кількість проєктів. Скажу, що біля як і великих потужних проєктів, так і невеличких проєктів, так і проєктів міжнародної технічної допомоги, грантів, банківських грантів, біля мільярда гривень було залучено коштів з різних, як я сказав, джерел до реалізації також великої кількості проєктів. Ми зробили такий аналіз, практично в 75 населених пунктах Харківської області були зроблені реконструкції, ремонти, будівництво і так далі. І, безумовно, сільська місцевість і місто, мешканці міста отримали конкретний результат. От ми можемо проаналізувати і подивитись телебачення. Практично щотижнево, навіть, скажімо так, щоденно десь відкривали проекти, перерізали стрічки –
Робили добрі справи депутати. Хотів би акцентувати так увагу, що на місцях, особливо в сільських місцевості, де сільгоспвиробники на сьогодні вже, як кажуть, і мускули накачали, да, вони дуже активно приймають участь в реалізації тих чи інших проєктів. Обласний бюджет, районний бюджет, місцевий сільський бюджет, і вони також приймають саме активну участь. І безумовно, розмовляючи з ними, спілкуючись на комісіях обласної ради, де є багато депутатів сільгоспвиробників, незалежно від фракцій, але всі, як кажуть, зійшлися до думки про те, що треба ще в подальшому працювати активно по багатьом проектам, які на сьогодні є. Але все ж таки це дійсно великий позитивний економічний результат. І багато дуже питань. І коли під час підведення підсумків депутатів, а ми приймаємо участь як керівництво, і самі, до речі, звітувалися, коли встають голови сільських рад або ветерани наші, які багато років працювали на селі, мають нагороди на трудові на грудях, вони кажуть, от ми не дивіться, будь ласка, там робот не робили дорогу, там не поремонтували школу, 25 років не робили. Ну, в мене ж тут же і виникає питання, а чого не робили? І війни, вибачте, не було, не робили, так? І кошти були, але це все зараз робиться. Дуже важливо те, що це, скажімо, така системна робота. Якщо в прошлому році зробили там водогін, позапрошлому році провели газ, в цьому році відремонтували клуб, школу. Люди хочуть результати. Повірте, як депутат, який постійно спілкується, як і мої колеги з населенням, то я можу сказати, що у людей загорілися очі. У них є велике бажання готувати проекти, приймати участь. Вони навчаються. В регіональному інституті Академії державного управління президента є декілька груп для того, щоб допомагати готувати проекти для сільських громад і, до речі, об'єднаних територіальних громад, як і на сьогодні є 4, і в цьому році більше 10 буде плануватися виборча кампанія і проведення виборів. І безумовно, тут є джерела фінансування. Є одне. Це безумовна ініціатива громад, це вміння готувати проекти, це прийняття участі місцевих бізнесменів в реалізації цих проєктів. І така, як кажуть, складова, вона дає позитивний результат. І ми це все бачимо. І головне, що є наміри. Бо якщо раніше і районні державні адміністрації, і районні ради готували проєкти, вони приходили до обласної ради, є програма соціально-економічного розвитку. Там всі програми, да? І коли ми, скажімо, робили аналіз 2013 року, 2014, то десь це було 20% максимум реалізації проєктів цих. На сьогодні більше половини. Тобто є бажання, а це кошти, до речі. Кожний проєкт з експертизи це потрібно сплачувати. А потім ще перераховувати перед реалізацією, тому що є відповідна і ціна будматеріалів і так далі. Це постійна кропітка робота. І люди ті, які займаються цим питанням, незалежно від того, чи вони в владі, чи вони в громаді, чи в районній державній адміністрації, вони розуміють ці всі питання. А для харків'ян, безумовно, потрібний результат. Потрібний результат. І я бачу то, також от Харківський район, Пісочин, будь ласка, будується школа. В наш час це проєкт про практично 70 мільйонів гривень. І в прошлому році практично збудували. Люди проходять і дивляться, да, влада працює, вона працює. Незалежно від того, який вік, професійна людина, але це іде робота. І мені нещодавно один із глав адміністрації з Харківського району, Юрій Іванович Раїна, казав, що там була проблема Весичева насчет будівництва містка. Да? Деякі кандидати в депутати Верховної Ради на ньому піарились дуже, дуже, дуже довго і ставали депутатами Верховної Ради України. І буквально за рік 16 мільйонів гривень і Юлія Олександровна зробила все те для того, щоб виділили кошти, побудували. І Ігор Львович, як губернатор на той час в цьому активну річ. Головне – бажання. Бажання перше. Друге – це активна робота з людьми. І третє – це грамотна підготовка документів, безумовно. Що стосується влади, то ми знаємо,
всі джерела фінансування. Це Державний фонд регіонального розвитку, це Європейський інвестиційний банк. До речі, зараз почнеться перший етап реалізації ремонту і реконструкції об'єктів медицини. Практично це всі обласні лікарні і районні лікарні. Це перший етап, і ми вже подали практично на більше, ніж на 1,5 мільярда гривень проекти, які стосуються реконструкції і ремонту об'єктів соціальної сфери, також це і школи, і будинку культури, і ФАПи, і знову ж таки поліклініки на містах і так далі. От, скажімо, грамотна робота з бюджетом, з фінансами, правильність підготовки проєктів, вона дає результат. Кожен чиновник, який бере документи, він дивиться, як підготовлені документи. В тих критеріях, умовах, які визначені або ж постановою Кабміну, або ж розпорядженням Кабінету міністрів України і так далі. І в цьому сенсі Харківщина має найбільший відсоток реалізації використання державних коштів. І це дуже важливо, тому що і центр також дивиться, як працює область. Хто б що не говорив. Якщо є 100% реалізація, або 70%, а потім ці останні кошти знову перерозподіляють перед ким? Перед тим, хто вміє працювати. Знову, будь ласка, давайте проекти, а вони в нас завжди є. Тому і є такі результати позитивні. І, до речі, хочу ще наголосити про проекти «Разом майбутнім». Ми активізували цю роботу ще більше. То і в цьому році будуть визначені значні кошти, громади працюють, ініціативні групи працюють, подають, зацікавлюються, проходять відповідні навчання, і особливо молодь дуже активно в цьому напрямі працює. Тому, як кажуть, добрий путь. Ми тільки готові допомагати, підтримувати, співфінансувати і консультувати. Хотілося б докладніше про Європейський банк реконструкції та розвитку, про співпрацю. Офіс відкрито у Харкові. Про що це говорить? Про те, що він прийшов на Україну надовго, довіряють владі. Як будете співпрацювати? Ну, ЄБРР працює вже давно, як кажуть, в Україні, ну, в рамках офіс угод з урядом. Але на сьогоднішній день це другий офіс. Перший у Львові був відкритий, це в Харківщині другий офіс. Розумієте, тут питання в тому, що от відкрили офіс. Ну, давайте почнемо з того, що це довіра. Довіра до влади на місці. І в рамках результатів проведених інвестиційних форумів 2015-2016 року це якраз підтвердило наміри наших партнерів, європейських партнерів. Тому, а ми знаємо про те, що реалізація любого інвестиційного проєкту, там, де є іноземні кошти, іноземні інвестори дуже, скажімо, зважено підходять до відкриття своїх виробництв, підприємств і так далі, вивчивши ситуацію, провівши переговори, підбір партнерів і так далі, також і ЄБРР. В 2015 році було проведено, і в 2014 році, до речі, початок був такої роботи, щодо реалізації таких дрібних, скажімо, міні-проєктів, де наші харківські підприємства отримали кошти з невеличким, як кажуть, процентом, це відсотком, це від 3 до 5 відсотків. Безумовно, ці проєкти були позитивно реалізовані, і також було визначено банк, це Мегабанк, де ЄБРР вийшов уставний до уставного капіталу 15%. Це дуже чудово. І безумовно, така поступова робота, яка була направлена на те, щоб, скажімо, зробити всі умови для того, щоб ЄБРР активно працював в області, ми зробили. І дякуючи Шевке Джунеру, це генеральний директор в Україні, провівши відповідні переговори, було прийнято рішення про відкриття. Офіс відкритий в Харкові, іде, безумовно, така кропітка робота щодо визначення пріоритетів. Перший пріоритет, безумовно, це подальше будівництво метро. Державницька, Одеська, ви про це знаєте, про це неодноразово наголошували. Це як такий потужний проєкт, так? Але нас дуже також цікавить робота з середнім і дрібним бізнесом. До речі, хотів би наголосити, що останнім, скажімо, рік-півтора у нас дуже, скажімо, така плідна співпраця з
підприємським середовищем з точки зору того, що лідери громадських організацій, підприємців активно працюють з владою, працюють, тому що у кожного з них є свої претензії, є свої пропозиції. Це потрібно, як кажуть, отримати, перепрацювати. І от якраз підприємська середа для нас, середа, вона є для нас дуже пріоритетною з точки зору надання коштів для розвитку малого середнього бізнесу. Якраз ЄБРР є це таким інструментом. Причому не просто надання кредитів, отримання відсотків і так далі, дешевих кредитів. Але дуже важливо в цьому сенсі – це навчання наших підприємців. Це перше. Потрібно навчити наших підприємців працювати в рамках європейських стандартів. Другий напрям, який впроваджує ЄБРР, це реалізація продукції в європейських країнах, в третіх країнах, в тих країнах, де є відповідні зв'язки торговельні і налажена така робота. І ми в цьому готові приймати саму активну участь. Можна спросити любому підприємству, можна виробити продукцію і покласти наклад, але її потрібно реалізувати. Безумовно. Потрібно так, щоб ця продукція була ліквідною і вона була конкурентно спроможною. І завдання влади, як і обласної державної адміністрації, і депутатського корпусу, це надання безумовного сприяння. Ну, ЄБРР – це один із напрямків. Ми дуже активно працюємо в цьому сенсі з грантами Агентство міжнародного розвитку США, яке постійно, щомісячно буває в Харківщині, працює. І як результат такої співпраці, в тому числі, це відкриття нашого офісу в Вашингтоні, і наші керівники активно працюють в цьому. Є контракти відповідні, це було озвучено на форумі. До речі, приїжджала на інвестиційний форум ціла група американських компаній інвестиційних, консалтингових, партнерів, які подивилися, як працюють на Харківщині. Їм це сподобалось. І вони, безумовно, на сьогодні, уже маючи багаж інформації, і як бізнес-інформації, так і скажімо, ситуація в регіоні, в Харківщині, у них є бачення. І це наші, як кажуть, посли Харківщини в своїх країнах, не тільки в Сполучених Штатах. Тому що приймали участь практично 30 країн світу в інвестиційному форумі, який, до речі, пройшов півроку тому назад. І де постійно, знаєте, як мені подобається, планова системна робота. Провели інвестиційний форум, будь ласка, через місяць німецька делегація провела, приїхали німецькі бізнесмени за допомогою і співпрацею з почесним консульством в Харкові, посольством, генеральним консульством, провели відповідний форум по енергоефективності, енергозбереженню, тобто на сьогодні, що є один із пріоритетів роботи в області. Проходить знову місяць, з польськими колегами провели в рамках того круглого столу, який казався, стосувався децентралізація об'єднаної територіальної громади. Пріоритетно? Безумовно. Особливо на сьогодні, особливо, коли об'єднана територіальна громада має відповідні джерела фінансування, як і державні, і так і міжнародні гранти. І так далі. Проходить місяць. Угорський форум, торговельно-промислова палата, наші бізнесмени за круглим столом працюють, визначаються з напрямками на роботи. Знаєте, інколи, скажімо так, деякі політики, депутати, я не хочу їх, скажімо, це не є темою нашої уваги, але, знаєте, такий негатив. От влада, там інвестиційних контрактів не підписали. Скажіть, будь ласка, що обласна державна адміністрація, обласна рада підписують контракт? Ні. Наше головне завдання – це така платформа, площадка роботи бізнес-скіл. Ми створюємо умови, і це головне. А ви, будь ласка, визначайтесь, показують своє виробництво, свій менеджмент, свої можливості, встановлюйте контакти, підписуйте контракти, будь ласка. Все це робиться. І офіс, і в Вашингтоні, і в Харбіні. І, до речі, декілька крупних компаній у нас вже підписали угоди в Харбіні. І інвестори з Харбіна, які визначаються на сьогодні з, мабуть, за останнім часом самим таким потужним проектом, там декілька десятків мільйонів доларів в сільське господарство переробку. Це, безумовно, є результатом спільної такої роботи і обласної державної адміністрації, і обласної ради. І якщо ви уважно дивилися інформацію, пресу, інтернет, зараз всі можливості є. Я не пам'ятаю, щоб хоч раз на тиждень, щоб хтось до нас не приїжджав.
будь ласка, позавчора посол Індії. І так далі, постійно, бізнесмени, керівники міжнародних технічних проєктів, грантів і так далі. Постійно робота йде. І в тому числі в рамках створення ЦНАПа, яке йде будівництво. Ми нещодавно, буквально позавчора також була така, вчора була зустріч. Дуже важливо була зустріч з послом Індії. І як результат, знову ж таки, інвестиційного форуму, індійська сторона сама свого боку проініціювала підписання меморандуму у співпрацю з штатом Махараджан. І я вважаю, що... технології, які стосуються легкої промисловості, фармації, науки, IT-технології. Індія на сьогодні є одною з передових в світі. Такі, знаєте, стосунки, вони безумовно потрібні. Я вже не говорю про освітянські програми і співпрацю між вузами, і також індійських студентів. До речі, в Харківщині 2200 чоловік. Тут добра така діаспора. От представником якого побудували також ресторан індійський, його раніше не було. Тому, безумовно, це і створення робочих місць, це і залучення інвестицій. І, до речі, в цьому році, в 2016 році, знайшло практично біля 100 мільйонів доларів інвестицій. Я не говорю про те, що побудували завод. Є відповідні ризики. Зона АТО, поряд Російська Федерація. Це можливо зрозуміти любого інвестора. Але в фінансовому секторі, в секторі нерухомості, вкладання коштів іноземних інвесторів в енергозбереження, енергоефективність, в нові станки, обладнання і так далі. Ми це прозоро, будь ласка, працюють дуже активно і дуже приємно те, що такі відносини з нашими партнерами є. Як політична обстановка в регіоні з огляду на депутатську роботу? Ви в статусі депутата працюєте перший рік, так? У вас інший досвід дуже багатий. От які враження від депутатської роботи? Чи є порозуміння у сесійних залах, в комісіях, коли йде робота? Знаєте, тут дві складові. Сам як депутат і як робота фракції, скажімо. І в тому числі, як ви сказали правильно, на депутатських комісіях. Як депутат, я вважаю, що, знаєте, людей потрібно любити, і вони будуть тебе любити. Як депутат, ти повинен постійно, як кажуть, в очі працювати з людьми, яким, безумовно, потрібна допомога. І ти, як брав на себе депутат відповідальність, ти повинен працювати, допомагати у різних складних ситуаціях, і безумовно, люди інколи шукають вихід, коли нема виходу, скажімо. Вони приходять до відповідають, і безумовно, вони хочуть отримати допомогу. Вони довіряли. Це як депутат. І безумовно, тут потрібно ініціювати проекти і так далі. Бо мені, як перший депутату, є така, знаєте, як кажуть деякі такі політики, що депутатство – це ціла наука, дійсно. Але вона, ця наука повинна бути практично з точки зору надання ефекту, щоб виборці дали тобі оцінку. І тоді перед виборами тобі не потрібно гасла тримати в руках, що за мене там голосуйте і так далі. Це не потрібно. Настоящий депутат, він на вибори, коли йде, він не ходить і не до себе не приваблює людей. Йому дадуть оцінку той час, коли він працював. Це перше. По-друге, я хотів би відзначити те, що 2016 рік в обласній раді була творча робота з конфліктами, безумовно, на комісіях, на сесіях ви цього не бачили. І це дуже важливо, тому що ми повинні поважати друг друга. У нас 6 фракцій. Кожна фракція має свою безумовну думку. Але творчий підхід у нас, скажімо, нашій фракції БПП, а у нас є від сільхозвиробника до глави адміністрації президента, у нас чіткий підхід і девіз не словом, а справою. І ви знаєте, така робота, вона дає позитивний результат, і ми від цього отримуємо задоволення, коли люди задоволені. І на комісіях, безумовно, є відповідні питання, є якісь непорозуміння, але це все всередині. Наші харків'яни не повинні бачити клоунаду в сесійній залі. Це для чого є Київ. Будь ласка, пускай займається. Але тут, де поряд війна, де поряд є питання, пов'язані з безпекою, у нас є лад. І ви знаєте про те, що ті питання, які стосувалися
економічних питань, фінансових питань і прийняття бюджету, програму соціально-економічного розвитку, других нагальних питань, антитерористичних питань громадської безпеки, охорони здоров'я, особливо питань, пов'язаних з надання відповідних пільг і надання, скажімо, земельних ділянок для АТО. У нас що, є проблеми? Немає. Я готовий і відповідально заявляю, що я готовий сісти з любим експертом, харківським, київським, отак поговорити віч-навіч. Про те, і відстояти свою позицію практично, про те, що у нас робота в обласної раді, вона є позитивною. І ті програми, які ми приймали, про які я тільки що говорив, на табло нуль. І це є результат не компромісу, а результат якісного творчого підходу депутатського корпусу. Безумовно, харків'яни бачать тих людей, які хочуть попіаритися. Ну, на трибуні. Ну, будь ласка, нехай піаряться. Але з кожного, скажімо, навіть і піару, він повинен бути конструктивний. Ми готові до того, щоб пропозиції, які є у депутатів, впроваджувати. Але, знову ж таки, конструктивний. А піар, ви знаєте, мені здається, що особливо на Харківщині він відходить на інший план. Він переходить на, знаєте, уже коли виходять депутати і розпочинають там, вибачаюсь, гратися, да, то зал просто сміється з цього. Ну, виступив людина, там показалася. Але мені здається, що потрібно показувати свою спроможність, творчість і, скажімо, виправдовувати довіру виборців. От тоді це справжній депутат, який має на меті цей термін, який його обрали, дати позитивну відповідь в тому окрузі, тим виборцям, там, де він працював. Наскільки громадськість включена і як впливає на роботу депутатів, депутатський корпус? От, ми про це вже говорили, про реалізацію проєктів, що громади дуже активно включені в економічні процеси. Як вони впливають на політичні процеси, на прийняття рішень, контроль за владою? Безумовно, контроль за владою повинен бути. Але він повинен бути конструктивним. Ну, конструктивним. Да. Я скажу так, що і під час проведення депутатських комісій, будь ласка, є відповідна процедура згідно регламенту. Ми нікому не відмовляємо. І не тільки, скажімо, політичним тим силам, які не прийшли в обласну раду, але і засобам масової інформації. Постійно камери стоять, ми працюємо, висловлюємо свою позицію, є зауваження, безумовно, це з одного боку. З іншого боку, мені дуже приємно те, що, знаєте, мені багато приходилось працювати у владі і з різними губернаторами. Вони дійсно всі легендарні люди, багато зробили для Харківщини і так, але, знаєте, підхід до роботи з громадськістю, він дуже змінився. Яким чином? Знаєте, раніше керівники області підбирали до складу громадських організацій, як скажуть, удобних таких от громадських своїх, діячів. Своїх людей. Да, своїх людей. То на сьогоднішній день я бачу, що в громадській раді є люди, які, знаєте, мають на меті свою якусь ідею. І вони і протовкують, де вони і на телебачення, і на радіо, і з владою, і поза владою. Але, ви знаєте, я дивлюся, коли є відповідні питання, які виносяться на розгляд громадської ради при губернаторові, де й депутати, безумовно, входять в цю раду, то такий, знаєте, конструктив, він їх, мабуть, змінив якимсь чином, позитивним чином. І тому вони мають можливість активно включитися в реалізацію того чи іншого питання, незалежно від важливості цих питань. Ну, безумовно, головне – це питання, які пов'язані з безпекою, АТО, волонтерський рух, це питання, пов'язане з пам'ятником для героїв АТО і так далі, перейменування, яке йшло. Вони приймали саме активну участь. І, безумовно, знаєте, з такого політичного ефіру вони приходять на економічний ефект. І тут, безумовно, як я вже казав, що от якраз організації і асоціації роботодавців, і підприємців, і ради, і українські Союз промисловців, підприємців, дуже активно працює. Отут ми вже разом працювали. І, до речі, хотів би зауважити, що останній інвестиційний форум якраз завдяки цим організаціям таким також був якісний, тому що вони
активно прийняли участь в цьому аспекті. І ви знаєте, безумовно, в любому громаді є, як кажуть, паршива овця, да? Ну, так, така є, да, да. Ну, таких ми людей, ну, це з доброго, як кажуть, з доброго слова, є, які постійно критикують. І, безумовно, Правильно працюєте. Так, да, вони приходили на круглі столи, вони працювали активно. І все, коли ми з ними, ну, як форум пройшов, такого ще не було. Ну. О, бачите, самі інвестори прийшли, і нема посередників. І, безумовно, це дуже позитивний аспект. І дійсно потрібно, знаєте, от дуже, дуже гарне слово – солідарність, об'єднання. І я вважаю, що на меті команда, яка працює в обласної державної адміністрації, в обласній раді, це на меті, це солідарність, об'єднання і позитивний результат для харків'ян. Я дякую вам за цікаву бесіду і нагадаю нашим глядачам, що гостем програми «Віддзеркалення» сьогодні був Віктор Коваленко, голова фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність», перший заступник голови Харківської обласної ради. Ще раз дякую за участь у нашій програмі. Вас за увагу. На все добре. Бувайте здорові.